Очікуваний звіт. На великій сцені Палацу культури розгорнулася палітра мелодій. Прозвучали сучасні та народні композиції різних часів. Майже двогодинним концертом колективи Южницької школи мистецтв прозвітували про роботу за рік. Захід пройшов під назвою «Ми знову разом». Дійсно, карантинні умови трошки заважали нам в підготовці, але ми вже маємо досвід працювати дистанційно, тому це не вплинуло на наш результат, на наші заняття, і ми плідно готувалися до цього концерту. Програма готується протягом навчального року. Ми задоволені результатом сьогоднішнього концерту. Концерт має назву «Ми знову разом». Ми дуже раділи зустрічі з нашим глядачем, з нашим слухачем. Для нас це велике свято. І тому ми дуже раді. Мені здається, що концерт має успіх. І, на мій погляд, всі виступи були феєричними. Юні артисти продемонстрували вокальні та інструментальні номери, а також хореографічні постановки. Наш коллектив демонстрировал несколько номеров. Это было три танца. Первый танец – это был современный танец «Подых весны». Второй танец – это был гуцульский. А третий – это завершающий танец, который был. Это у Украины. В принципе, нормально, но у меня чуть не слетел туфель. Поэтому я старалась не отвлекаться, так как нас учили не отвлекаться на разные мелочи, поэтому все было хорошо. За сценой волновались очень сильно, а вот мы прошли выступление, все нормально. Вроде бы все прошло хорошо, даже очень много коллективов разных, в разных направлениях. Ну, все было классно, на уровне, как всегда. Вперше на сцену вийшов вокальний ансамбль «Зірочки». Це дві групи віком 5 та 9 років. Номери вихованців школи мистецтв цього вечора супроводжувалися відео на екрані. Та колектив «Зірочок» в цьому проявив особливу креативність. Я його сама знімала, ми в школі мистецтв це все зробили самі. Я монтувала сама. Зробила для своїх дітей таку, якби, знаєте, спонукаючу річ, щоб їм було ще цікавіше співати і зображати про те, що вони говорять. Тобто, щоб їм було більш наглядно. Ми тільки півтора року займаємося, є дітки, які тільки прийшли буквально менше року. Було важко, тому що в онлайн-режимі дітям маленьким взагалі важко працювати, вони свою увагу трошки гублять, але вони дуже старалися, вони дуже хотіли на сцену, і це їх дуже так мотивувало. І ми справилися, я вважаю, номер у нас вдався. Вони зібралися, віддалися повністю, з великим задоволенням заспівали, і це наш такий гарний початок і дебют. Наступними в школі мистецтв мають звітувати юні художники. Це відбудеться 11 червня. Цього дня випускники відділу образотворчого мистецтва представлятимуть свої роботи у міській художній галереї.